Нині аграрії краю вже турбуються про втрату ринків збуту сільськогосподарської продукції через воєнні події на Донбасі. Особливо це стосується цукрової галузі. Ми сьогодні маємо ціну оптову на цукор, яка не забезпечує рівня рентабельності виробництва. Натомість іде збільшення посівів зернових культур. Ми озимих зернових збільшили десь на межах 20 тисяч гектарів. Не хочу називати там точнішу цифру, бо зараз ще побачимо, що воно з весни, як воно вийде. Значить, але 20 тисяч гектарів, значить, ми збільшили посівні площі. Передбачається збільшення посівних площ по кукурузі. Що стосується мобілізації селян, то вона не зачепить тих людей, професійні навички яких необхідні для проведення весняної посівної кампанії. Повістки вручили для того, щоб провести медогляд, визначитися з військовою спеціальністю, яка може бути застосована той та чи інша людина. І призов вже, значить, будемо казати, десь відбувається по вивченню ситуації. А взагалі, значить, у нас десь пропорційно по районах розподіл по мобілізації, значить, іде. Тобто такої напруги великої немає. А ось до зустрічі нової хвилі переселенців зі Сходу область готова, підкреслив посадовець. Зокрема, подільські села, де розселятимуть біженців. У зв'язку з подіями останніх днів, значить, і завданнями на рівні Кабінету міністрів, значить, поставлених нами, ми в суботу провели засідання міжвідомчого штабу по відселенню. Значить, уточнені ці об'єкти на 822 особи і на 550 дітей. Сьогодні вони всі готові до прийому, ми просто очікуємо, значить, прибуття цього контингенту. Дітей розмістять в інтернатах та школах, які мають сьогодні все необхідне для прийому гостей, включаючи постільну білизну та запаси провізії. Відкритим же поки що залишається питання умов інвентаризації вільного житла в сільській місцевості. Очільники райадміністрації вже отримали завдання це зробити. Незабаром питання буде вирішено, переконаний посадовець. Кирило Фільчаков, Володимир Паламар для інформаційного випуску.